З метою виведення зброї, боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів з незаконного обігу на Закарпатті триває місячник добровільної здачі зброї. В період квітня місяця 2018 року всі громадяни, які мають зброю не зареєстровану, можуть звертатися до відділів поліції та здавати дану зброю з метою подальшої реєстрації. Правоохоронці наголошують, що зброю, яка в обігу знаходиться незаконно, цього місяця можна зареєструвати і вже на законних підставах її зберігати. Під час даного місячника особи, які здають дану зброю, звільняються від кримінальної відповідальності, передбаченої статтею 263 Кримінального кодексу України, та від адміністративної відповідальності, передбаченої статтею 190 Кодексу України про адмінправопорушення. Також у поліції кажуть, що громадяни досить активно користуються можливістю здати незареєстровану зброю у період проведення місячника. Після того, як особа звертається із незареєстрованою зброєю, в подальшому проводяться відповідні перевірки. І внаслідок даних перевірок незареєстрована зброя може бути, якщо вона придатна для використання, може бути зареєстрована у передбаченому порядку законодавства. Поліцейські кажуть, охочих здати зброю або зареєструвати її вистачає. Зокрема, протягом квітня місяця вже на сьогоднішній день 15 осіб скористалися цією можливістю, здали зброю, і деякі з них зареєстрували за собою таку зброю, а деяка зброя пішла на знищення. Переважно це мисливська зброя, гладкоствольна, також можуть бути мисливські ножі. Тож усі громадяни, які мають незареєстровану зброю, переконливо просять звертатися у відділ поліції.